13:30 на телеканалі «Поділля Центр». Час новин. У студії для вас працює ведуча Надія Драганчук. Доброго дня. У реанімації Хмельницької міської дитячої лікарні наразі перебуває 9-річна дівчинка, яка вчора отримала ножові поранення. Як повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач, дитина у задовільному стані, внутрішні органи не травмовані. До кінця дня її переведуть до травматологічного відділення. Хлопця, який напав на дитину, поліцейські досі не затримали, каже прес-секретар обласного управління поліції Інна Глега. Нагадаю, вчора близько півдня в одній із багатоповерхівок Хмельницького мікрорайону Озерна юнак з ножем напав на 9-річну дівчинку. Він наніс їй кілька ударів у передпліччя та поперек, після цього втік. Як повідомила Інна Глега, хлопець перебуває на обліку в психіатричній лікарні, йому інкримінують замах на умисне вбивство. Під варту на 2 місяці без можливості внесення застави взяли групу осіб, яких підозрюють у вимаганні грошей. Таке рішення вчора ухвалив Хмельницький міськрайонний суд, повідомила його прес-секретар Алла Плінська. Нагадаю, чоловіки 27, 28 та 32 років, застосовуючи фізичне насильство та психологічний тиск, вимагали неіснуючі борги у громадян. Один із фігурантів справи – раніше судимий за скоєння тяжких злочинів. У червні 2017-го після 7,5 років у в'язниці він вийшов на волю. Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. Сьогодні з 12-ї години у Хмельницькому екобус збирає небезпечні відходи. Його придбали для комунального підприємства «Спецкомунтранс» за кошти із міського бюджету. Як повідомив виконуючий обов'язки директора міського комунального підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг Микола Ваврищук, у перший рейс екобус виїхав сьогодні. Біля торгувального центру «Дитячий світ» можна здати відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи та ртутні термометри. «Спецкомунтранс» заключив угоду з сертифікованим підприємством, яке має право і ліцензію на транспортування, зберігання і знешкодження даних небезпечних відходів. Відповідно, спецкомунтранс буде займатися функцією лише збору. Моя колега Тетяна Пресикар наразі працює на майданчику біля дитячого світу. Про перший виїзд екобуса вона розповість у вечірніх випусках новин. На забіг здоров'я хмельничан запрошують медики міста. Захід організовує Хмельницька громадська організація, лікарський клуб імені Степана Руданського та Хмельницька краєва організація Всеукраїнського лікарського товариства. Забіг «Здоровий лікар, здорова нація» відбудеться 16 червня у парку Чекмана. Участь у ньому візьмуть медики, також запрошують усіх бажаючих. Стартують від літнього кінотеатру о 10-й годині. Там буде відмічена траса стрілочками, це буде приблизно 2,5 кілометра по парку. Для тих, хто не зможе пробігти 2,5, буде альтернативна траса на 1 кілометр. Основний девіз забігу – не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем. Ми підкреслюємо те, що медики за здоровий спосіб життя, за те, щоб зміцнювати своє здоров'я і менше звертатись до медиків. Флешмоб «Вільні обійми» відбудеться завтра у Хмельницькому на Проскурівській. Люди у піжамах обійматимуть перехожих, повідомив організатор акції Дмитро Прудивус. За його словами, такий флешмоб в центрі міста влаштовують щороку. Мета – подарувати хмельничанам гарний настрій. Ми робимо надпис на картонках «Вільні обійми», вдягаємо великі ростові піжами, у нас будуть олені, дракони, поні і єдинороги, ще сірий вовк має долучитися. І ми в суботу о 18:30 просто виходимо на вулицю і обіймаємо всіх, хто хоче нас обіймати. На початку акції буде близько 5-6 людей в піжамах, яких можна буде впізнати. Це ті, хто вже точно сказав, що вони будуть. І плюс всі бажаючі, ми приготуємо заздалегідь більше картонок, щоб дати людям, щоб вони теж обіймалися. Тому що обійми завжди переходять з рук в руки, як кажуть. Рожеву виставку відкриють сьогодні у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. В експозиції будуть картини, фотографії, інсталяції, предмети побуту. Усе рожевого кольору. Організаторка проєкту – хмельничанка Аніта Немет. Рожевий, він наповнений цими стереотипами і дуже різним баченням цього кольору, тому що асоціативний ряд дуже широкий, адже цей колір навіть з історичних причин і перипетій він постійно міняв свій контекст, він має свої певні політичні прив'язки. І, власне, ця виставка, вона певною мірою, ну, це такий живий організм, який по-різному реагує на простір, на час. І в даному випадку саме цим організмом, цими шматками, фрагментами є роботи художників, які були запрошені до цієї виставки.
Головний меседж виставки, каже Аніта Немець, – це заклик до змін. Тут є предмети інтер'єру, і, якби, які можуть, ну, які запрошують насправді відвідувача відпочити, подумати, почитати, тому що деякі мистецькі твори вони якраз виглядають як побутові предмети, які насправді можна дослідити. Рожевий – це колір, який завжди міняє контекст, він міняється. Ну, як і відтінки, які з'являються, і як ми їх можемо сприймати. І хочеться насправді, щоб суспільство мінялося разом із усіма цими процесами. На виставку відвідувачі зможуть перенести власні роботи рожевого кольору, які стануть частиною загальної композиції. Відкриття виставки відбудеться сьогодні о 17-й годині, побачити її можна буде до 5 липня. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех – єдина з області, хто виступить на міжнародній матчевій зустрічі в Мінську. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад команди. Змагання відбудуться 22 червня між атлетами Білорусі, Балкан, Балтії та України. До складу української збірної увійшли 32 спортсменів. На цю годину це була остання інформація. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Про новини на 17-ту дізнаєтесь від моєї колеги Дарини Денисенко. А я прощаюся з вами. Гарної п'ятниці і приємних вихідних.